Моє вітання, ви дивитесь телеканал АТВ, і сьогодні гість нашої студії – представник опозиційного блоку Юрій Павленко. Моє вітання, пане Юрію, в нашій студії. Вітаю вас. Перше запитання, мабуть, не лише мене цікавить, а цікавить всіх глядачів. Що таке опозиційний блок? Хто об'єднався під таким політичним брендом? І за якими принципами? Найголовніше, за якими принципами об'єднувалися? Опозиційний блок – це об'єднання людей, громадських, партійних організацій, яким не байдужа доля України, які виступають за те, щоб в Україні була дієва і сильна опозиція, без якої не можна говорити взагалі про нормальну демократичну країну. Ініціатива про створення опозиційного блоку народилася під час форуму, який проходив під гаслом «Мир, стабільність, відродження», в якому брали участь ряд політичних партій, громадських організацій. Власне, за підсумками круглого столу було ухвалено рішення про створення такого опозиційного блоку в рамках того виборчого законодавства, яке на сьогоднішній день існує, яке не передбачає, власне, наявність блоків. Тому членами списку сьогодні є як представники партії «Опозиційний блок», так і інших політичних громадських організацій, які є там безпартійними. Багато політичних організацій входить до блоку сьогодні? Партій? Більше шість чи сім політичних партій сьогодні, представники цих партій є сьогодні в блоці. Я, власне, був до останнього часу членом партії розвитку України. Партія розвитку ухвалила рішення не брати участь у виборах. Разом з тим делегувала частину своїх представників до участі в опозиційному блоці вже як безпартійні. Але, власне, три основні речі, які об'єднали. Перше – це цілісність і єдність країни. Моя проукраїнська політична сила. Але ми виступаємо за те, що цілісність і єдність не досягається шляхом гасел, красивих слів, а тим більше репресій чи люстрації, як би не називали ці репресії. Це досягається щоденною, клопіткою, професійною і відповідальною роботою. Шляхом, коли в Верховній Раді, в органах влади центральних представлені представники всіх областей України, і таким чином, власне, досягається єдність, і, власне, в центральних органах, в першу чергу, відбувається дискусія про майбутнє країни. Це питання відродження економіки, в першу чергу, відновлення роботи підприємств на Донбасі, ну і, власне, в цілому по Україні, тому що рівень падіння промислового виробництва за 7 місяців, він рекордний, я думаю, за всі роки країни. Більше 30%. Валиться гривня. І нема ради, не може дати ради ні уряд, ні президент цьому падіння. Ну і без сумніву, наша позиція головна, що все це можливо лише, якщо буде в країні мир. Ще в травні місяці ми виступили з жорсткою заявою про необхідність миру і досягнення миру. Але є різниця. Всі нібито говорять про мир. Так, всі політичні партії. Але ми з самого початку говорили, що мир треба досягати шляхом миру, мирних переговорів, шляхом пошуку компромісів, а не шляхом продовження вбивства тисяч і тисяч людей. Сьогодні, нашими словами, говорить президент, через 3 місяці. Але що за ці 3 місяці відбулося? За ці 3 місяці вбили десятки тисяч громадян України. А позиція України як держави значно сьогодні слабшою є в мирних переговорах. Тому сьогодні вже президент і уряд торгуються, де ж буде кордон України. Ну все ж таки, пане Юрію, опозиційний блок – це політична сила партій чи все ж таки це політична сила політиків? Ну, в даному випадку ми говоримо, що це більше політична сила політиків. Тобто тому що таке законодавство, в першу чергу, особистості. Причому переважна більшість – це особистості, які представляють східні і південні регіони, які, ну, фактично в силу дій нової влади залишилися без представництва. Ні в Кабінеті міністрів,
ні в Верховній Раді, ні в будь-яких центральних органах. І таким чином відсутність голосу там, Донбасу, Одеси, Миколаєва, інших Харкова, інших східних і південних областей призводить до того, що вбивається ще додатковий клин в цілісність країни. Ми за те, що парламент повинен бути точкою зборки України, тим місцем, де проходить основна дискусія. Тому що, от розумієте, якщо люди на Донбасі, а там правда є проблеми, от я прожив на Донбасі останні 2,5 місяці, пропрацював там, в зоні АТО і в звільнених містах, там правда у людей є своє бачення мови, є своє бачення, куди Україні йти, на схід чи на захід, є своє бачення Європейського Союзу чи Митного Союзу. Є ця дискусія. Ми можемо не погоджуватися з цим. Нам можуть не подобатись окремі персоналі. Чути треба. Але якщо люди не бачать, що їхній голос є в київській центральній владі, там виникає протест проти київської центральної влади. Тому наявність, я от переконаний, що наявність опозиційного блоку в парламенті в наступному – це запорука цілісності і єдності української держави в тих кордонах, в яких вона сьогодні існує. Тобто це головна мета і риторика об'єднання в опозиційний блок? Це одна із позицій, з якою ми йдемо на вибори. Разом з тим, це колектив достатньо професійних і успішних людей, які кожен на своєму напрямку справді показали результати, від яких Україна стала кращою, від яких Україна стала сильнішою і ефективнішою державою. Ну, говорячи в опозиційний блок, об'єдналися вихідці партії регіонів. І чи це так? І, по-друге, за яким принципом все ж таки формували першу десятку вашої політичної сили? Я, наприклад, ніколи не був в партії регіонів. Більше того, коли мені пропонували на попередніх виборах війти в список, я відмовився, сказав, що для мене важливіше робити ту справу, якою я займаюся, бути уповноваженим з прав дитини. І що багато позицій партії регіонів я не підтримую. Тому, очевидно, це аргумент, який придумали опоненти. Так само сьогодні і в списку, і в самому блоці є люди, які не були членами партії регіонів. Намагаються видати бажане за дійсне, шукають ворогів, нинішня влада для того, щоб прикрити свою бездарність і невміння керувати державою. Але впевнений, що люди розберуться і зрозуміють, де правда, а де отака відверта брехня. Все ж таки, перша десятка. Хто і за яким принципом? Чому саме ці люди в топ-10? Перша десятка формувалася, виходячи з однієї з ключових тез виборчого блоку – це максимальне представництво тих територій, які сьогодні відлучені від центральної загальнонаціональної політики. Тому там є представники Донбасу і Донецької, і Луганської області, Харківської області, Одеської області, Дніпропетровської області, Миколаївською, Херсонською. Власне, оце був головний принцип побудови десятки, тому, скажімо, я не прагнув бути в десятці, розуміючи, що дуже важливо, щоб в парламенті ці регіони були представлені. От для мене, як для громадянина, більш важливішим є цілісна, єдина країна, аніж свої особисті амбіції чи свої особисті бажання. Ну, опозиційний статус передбачає взагалі непогодження з діями чинної влади. З вашої точки зору, що те, що відбувається сьогодні в країні, що не так? Ну, перше, я, наприклад, виступаю проти проведення взагалі зараз виборів. Вибори до Верховної Ради – це не на часі. В країні дуже багато є інших проблем, ніж склад парламенту. Тим не менше, ваша політична сила йде на вибори. Це вимушений крок, тому що мусить бути представлено в парламенті
регіони, ну і власне ті політичні сили, які організувалися в блок. Але я переконаний, забирати мільярд гривень сьогодні у дітей України і викидати їх на вибори, це тільки державних коштів, а по кількості бікбордів, подивіться, і реклами на телебаченні, скільки коштів викидається на вітер, фактично позбавляючи життя багатьох людей, тисячі, десятки тисяч сімей сьогодні в Україні. Вибори не на часі ще. Проти чого виступає опозиційний блок? З чим не погоджуєтесь? По-друге, ми не погоджуємося з бездарною політикою нинішнього уряду. Так, за 7 місяців розвалити країну, це треба вміти, як в тому фільмі. Да? А за місяць справишся, а за два, а за три, це без помічника не обійдешся. Оце щось подібне з нашим урядом. І, знаєте, їхні дії дуже далекі від тих гасел і від тих рішень і сподівань людей, з якими вони виходили на Майдан, і, власне, творилася революція. Це і розвал загальної економіки, і падіння гривні, підвищення тарифів, обідніння дуже серйозне людей. Це достатньо неефективна зовнішня політика. Да, там красиві картинки показують, але при цьому більшість послів України в ключових країнах світу до сьогодні не призначені. І фактично ми там не маємо можливості жорстко відстоювати свої не тільки політичні, але є ще ж економічні і багато інших програм, включаючи в першу чергу, заради чого існує держава. Це захист прав і свобод людини і громадянина. Без сумніву, це десятки тисяч вбитих людей, які загибли на фронті, мирних жителів. Я вам скажу, скільки я бачив наших хлопців, мирних жителів, дві третини людей загинули не від кулі, не від осколку. Вони загинули від того, що вони були незахищені. Не було обладнання просто необхідного. Від дурних наказів, які можна було не виконувати, да, бо комусь хотілося щось там на День Незалежності, ціною життів десятків чи сотень українських солдатів. Незабезпечені медикаментами. Багато хто просто загинув від втрати крові, бо не було елементарного жгута, щоби накласти на поранення. Скажімо, 10 років я займаюся особисто політикою в сфері захисту прав дитини. За 7 місяців відбувається розвал в сфері захисту і забезпечення прав дитини. За 7 місяців відкотилися на 7 років тому назад. Нема нікого відповідального за вирішення проблеми конкретної дитини. І сьогодні я в Сумах побачив багато проблем, перебуваючи, спілкуючись з різними людьми, з різними категоріями сімей. І Суми тут не є чимось таким, що нема в інших регіонах. Я те саме бачив тиждень назад в Миколаєві, 2 дні назад в Чернігові, в Вінниці, в Хмельницькому. Одні і ті ж проблеми. І ніхто не реагує. І люди до мене звертаються, бо я залишаюсь для багатьох там в пам'яті міністром і уповноваженим з прав дитини, і не маю права їм не допомогти, не відреагувати на їхні прохання. Але оця черствість, безвідповідальність конкретних посадових осіб, в першу чергу на рівні міністерств, соціальної політики, охорони здоров'я, фінансів, економіки, юстиції, які не виконують своїх прямих обов'язків. Знаєте, інколи нагадує, люди, які прийшли сьогодні до влади і керують, і несуть насправді відповідальність. Теж відомий фільм, де там Шарікові і Швондери на хвилі революції отримали владні повноваження, але максимум, що вміють робити, це гарно співати. Але при цьому від оцих їхніх дій, або непрофесійне, а ще гірше, бездіяльності,
такої бездушності, безвідповідальності по відношенню до тих же переселенців, яких ми от сьогодні бачили з вами. Там нема проблеми. Проблеми, з якими люди в першу чергу зверталися, вирішуються добу, максимум тиждень. Але якщо дуже постаратися, то це місяць. Але коли 4 місяці елементарне рішення по отриманню довідки і отриманню коштів, які передбачені законом, не вирішується, то це вже, на мій погляд, є злочином, на який мають реагувати і Генеральна прокуратура, і відповідні правоохоронні органи. Пане Юрію, в принципі, от ви вже сьогодні не один раз сказали, що ваша політична сила декларує себе як партія миру. Чим взагалі ваші однодумці можуть зарадити, аби зрештою в Україну повернувся мир? Чи є конкретний план дій? Ну, по-перше, я можу сказати, що люди, які представлені в списку, за цей час багато вже зробили для того, щоб досягти миру в країні. І як політики, і як громадські діячі, і просто як волонтери, і благодійники. Не хочу розкривати всіх секретів, я думаю, що кожен із них зможе сказати за себе, але, скажімо, от мною ініційований проєкт «Діти неоголошеної війни», і за ці 3,5 місяці, які ми реалізовуємо, змогли допомогти дуже багатьом сім'ям з дітьми, дітям, які проживають в зоні збройного конфлікту, знаходяться там під окупацією, які повертаються в звільнені місця, які живуть далеко від рідної домівки. Ну, це така адресна допомога, можна сказати. А глобально, в масштабах країни? Повірте мені, це є глобальна допомога. Тому що коли ти входиш в комунікацію з тими людьми, які сьогодні володіють владою в Донецьку і в Луганську, і починаєш їх ламати, що не можна знущатися над дітьми, над сім'ями, думаю, що це теж до певної міри впливає на них з точки зору досягнення миру. Я можу говорити за себе, да? За свій внесок можливий в те, щоб досягти миру. Так, 2,5 місяці я прожив на Донбасі, але я не був з автоматом, хоча і його приходилося декілька разів брати. Я йшов з памперсом, з дитячими ліками, з дитячим харчуванням. В Слав'янську, наприклад, після звільнення єдиний центр, де протягом місяця після звільнення можна було отримати дитячі товари, елементарні памперси чи харчування для манюсіньких новонароджених дітей. Це був наш центр. Ми навіть це не афішували, ми це робили, тому що розуміли, що є відповідальність. Я хочу подякувати, до речі, всім сумським громадським організаціям, які долучилися до цього проєкту. Серед програмних пунктів є такий пункт, як реальна децентралізація влади. Чому саме з приставкою «реальна» і взагалі що це дасть регіонам нашої країни, незалежно від їх знаходження на Сході, на Заході? Тобто як ви бачите реальну децентралізацію влади? Тому що сьогодні про цей пункт говорять багато хто. Про децентралізацію, адміністративну, територіальну реформу говорять стільки, скільки я себе пам'ятаю. Тобто всі 23 роки. Власне, одне із гасел, під якими йшла нинішня влада, була теж децентралізація. Але чому ми наголошуємо на реальній? Тому що ті законопроекти, які сьогодні внесені під вивіскою «децентралізація», вони по суті своїй призводять до ще більшої централізації. Це по-перше, якщо вчитатися в текст. Да? Тобто назвати можна по одному, а потім там загнати такі голки, да? Що там децентралізація не те, що не пахне, а ще більш формується авторитарний режим. І те ж саме стосується фінансування. Бо що таке децентралізація? Це надання більших повноважень конкретній громаді, навіть не кажу регіону чи території, громаді, щоб громада і керівники, яких громада сама обирає, могли робити всі ті повноваження і виконувати всю ту роботу по відношенню до громади, яку вони можуть.
робити. Виходячи з цих коштів. Це і охорона здоров'я, і освіта, і соціальний захист, і багато-багато інших послуг, які мають бути спущені з центрального обласного рівня на рівень громади. Але очевидно, що треба для цього громаді чи керівництву? Кошти. От тому ми говоримо, що разом з повноваженнями і відповідальністю мають бути передані і кошти. Один із проєктів, у нас мало часу, один лише проєкт. Теж, як би він називається, про децентралізацію, нібито про додаткові кошти для областей. І там, от, з однієї сторони, ми залишаємо регіонам, територіям податок з прибутку, але забираємо 25% податку з фізичних осіб, який на сьогодні, ПДФО так званий, да, який на сьогодні є чисто місцевий. От порахували по одній із областей. І що? Скільки ж отримує від цього такого направленого на підтримку нібито регіонів закону конкретна область? Вона отримала мінус 400 мільйонів. Тобто, фактично... тобто додаткові відбуваються вийняття коштів з областей законом, який називається про децентралізацію, додаткові повноваження і так далі. Тобто, от такими словами, децентралізація фактично формується більш диктаторська і більша централізація, да, країни. Під гаслами люстрація, нібито очищення, відбувається переслідування і фактично знищення державного апарату. Під гаслами європейської інтеграції відбувається знищення національної економіки. Там, під гаслами «у нас війна» кожен не виконує і дозволяє собі не виконувати свої прямі обов'язки. Ви говорили сьогодні вже про те, що опозиційний блок має намір захищати інтереси української економіки. Яким чином, за рахунок чого відновлювати втрачені позиції? Тим більше, що сьогодні, скажімо, втрачений товарообіг, да, з деякими країнами, не лише з Росією, я маю на увазі, взагалі з далеким зарубіжжям. Підприємства зруйновані, підприємства не працюють, процвітає безробіття. Де шукати резерви? Як відновити, за рахунок чого? І відновити позиції нашої держави? Ну, по-перше, треба зупинити війну, припинити руйнування подальше підприємств. Це непростий шлях. І ми не говоримо, що це от раз можна одним щелчком і все закінчити. Да. Тут, крім внутрішніх проблем, ну, крім зовнішніх величезних викликів, фактично агресії на територію України, є дуже багато внутрішніх протистоянь. Да. Коли, знаєте, навіть серце коле, коли розумієш, що навіть війна не може об'єднати людей, від яких залежить майбутнє країни, для того, щоб, ну, зробити країну сильнішою в цих ситуаціях. Тож навіть війна не може змусити там чиновників там не брати хабарів. Навіть війна не може змусити там перших посадових осіб не воювати з професіоналами, з людьми, які вміють і знають, як робити. А максимально навпаки залучити їх до роботи для того, щоб швидко вийти з цієї кризи. Попризначати не швондерів на керівників обласних адміністрацій, а ефективних управлінців, які можуть не тільки відстояти позиції регіону, залучити інвестиції чи відновити, але й дати розвиток. Окрема історія, звичайно, по Донбасу. Тобто має бути цільова державна програма. Більше того, є дуже багато гарантій, які сьогодні дає Європейський Союз і Сполучені Штати з точки зору відродження. Але коли вони бачать, що у нас тут відбувається, то вони кажуть, ну давайте ми завтра це зробимо, післязавтра і так далі, і так далі. Бо є недовіра до влади, якій вони готові давати мільярдні кошти. Ну, в принципі, пан Юрій, ми вам дуже дякуємо за розмову, тому що час обмежений. У вас є ще буквально 20 секунд звернутися до жителів міста нашого і сказати на завершення їм декілька слів. Я вірю в Україну, я знаю, що Україна може, що український народ настільки самоорганізований, що його не здатна перемогти ні жодна зовнішня агресія, ні тим більше свої внутрішні швондери і непрофесіонали. Тому
Я вірю в Україну і бажаю всім нам перемоги. Ми дякуємо вам за те, що ви були в нашій студії. Нашим телеглядачам нагадаємо, що гостем студії телеканалу ОТВ був представник опозиційного блоку Юрій Павленко. Ви залишайтеся з нами, дивіться ОТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.